сльози радості на очах, великі плани на майбутнє та обіцянки пам'ятати своїх вчителів та зустрічатися з однокласниками. Молоді, амбітні, майбутнє України. В Харківській спеціалізованій школі номер 99, як і в інших міських школах, пролунав останній дзвоник для учнів. Вони відправилися на відпочинок, а для випускників розпочалося доросле життя. Попереду ще декілька тестів ЗНО і вступ до вишів. Сьогодні вони на традиційній лінійці, говорять слова подяки вчителям та батькам, читають вірші та танцюють традиційний вальс. Я чувствую, как и счастье, ну, как и грустно как-то. 11 лет, как-никак, в одной школе, со всеми вместе, поэтому, не знаю, тяжело говорить, потому что просто переполняют эмоции и позитивные, и грустные. Куда поступить, еще пока что мое мнение расходится, выбираю приоритет. А так, ХАИ, Каразина, я всегда уверен в своих силах. Знаете, очень сложно, потому что кажется, что детство заканчивается вообще окончательно. Больше не будет ничего такого светлого, радостного. Как-то больше чувствуется, что переходишь во взрослую жизнь. Больше ответственности какой-то, ответственности даже самого себя. Что ты делаешь выбор теперь, ты влияешь на свою жизнь. Но, конечно, хочется двигаться дальше, чтобы открыть что-то новое, учиться чему-то. Конечно же, строить успешную работу, карьеру. Я еще точно не определилась, но, скорее всего, это будет Каразина. Реклама, пиар. Возможно, журналістика в якійсь степені. Вчителі впевнені, що ці хлопці та дівчата – гідне майбутнє держави, бо в них педагоги вклали свої знання, любов та життєву мудрість. До речі, ця школа може похизуватися одним з випускників. З цього навчального закладу випустився майбутній глава адміністрації президента Борис Ложкін. Тому вчителі сподіваються, що ще не один випускник школи прославить стіни закладу та Харків на всеукраїнському рівні. Я відчуваю любов до цих дітей, я відчуваю трішечки сум, тому що ці діти були, здається, вони були завжди, а тепер відчуваю, що вже останній дзвоник, і завтра випускний, і більше такою компанією ми найближчим часом, можливо, не зможемо зібратися. Я бажаю їм всім успіху, я бажаю їм стати тими людьми, гарними людьми, ким вони хочуть стати. Я хочу, щоб у них завжди зустрічалися тільки гарні люди, які б постійно допомагали їм йти по життю. Свято останнього дзвоника проходить у 204 школах Харкова. У святкових лінійках беруть участь понад 112 тисяч школярів. В останній шкільний дзвоник цього року пролунав для 6,5 тисяч однокласників. Медалями відзначили успіхи 502 випускників. Завтра учні 11 класів на випускних вечорах отримають атестати про повну загальну середню освіту. Корейці зацікавилися Харківщиною. Надзвичайний повноважний посол Республіки Корея в Україні Лі Янгу зустрівся з головою області. Ігор Райнен презентував економічний потенціал Харківської області, зазначивши, що регіон наразі є лідером в Україні і очолює рейтинг соціально-економічного розвитку, складений Кабінетом міністрів. Сильні моменти Харківської області – це крепка промисловна база, це агросектор. И мы видим дальнейшее развитие области, все, что связано с наукой и с IT-технологиями. Надзвичайний повноважний посол Республіки Корея в Україні заявив, що між Кореєю та Україною є багато спільного з точки зору безпеки та історії. Якщо спільно використовувати наш потенціал, це забезпечить максимальний результат. Зокрема, посол Республіки Корея відзначив потенціал Харківської області в галузі науки і освіти, а також з точки зору географічного розташування та розвиненості інфраструктури. Сторони домовилися детально обговорити можливості реалізації в регіоні проєкту зі створення технопарку під час подальших зустрічей. Ще сьогодні у виші, а вже найближчим часом можуть бути у зоні АТО. Військову присягу на вірність Україні склали понад 100 військових медиків, випускників Національного медичного університету. Сумчани Олексій та Наталія Пасюга у радісному настрої. Сьогодні здійснилась мрія і мами, і доньки, яка набула фаху військового медика. Військова медицина у їх родині – традиція. Бабуся Ірини також лікувала військових. Батьки зізнаються, все ж хвилюються за доньку, але якщо потрібно, відпустять її до зони АТО. Хвилюємося, але якщо потрібно, то потрібно. Це наша країна. Ну, я її підтримую, на 100%, звісно, відпустимо. Да. Надо і самі підемо.
Новодвір'ї збираються випускники. Дівчата і у формі військових, яка багато до чого зобов'язує, залишаються дівчатами, чепуряться перед урочистою миттю. І ось нарешті крокують біля рідного вишу та отримують вітання. Позаду 4,5 роки навчання, що поєднує військові дисципліни і медичні. Викладач Віктор Ковальов розповідає, з кожним роком більше дівчат та хлопців, які мріють про професію військового медика. І що цікаво, третина студентів – представниці прекрасної статі. Серед дисциплін – медичне забезпечення, токсикологія, радіологія, медзахист, медицина катастроф та інші. І провізори у зоні бойових дій повинні мати особливі знання і вміння. Особливість воєнного провізора – це практично робота та ж, що і гражданського провізора, але тільки це що? Це польові умови, це отримання води очищеної, приготовлення ін'єкційних растворів, екстемпоральних лікарських форм в польових умовах, це хранення медичного імущества в польових умовах, тобто це все гораздо складніше. Загальна військова підготовка, загальна тактика та інші дисципліни. Майбутні військові медики проходять ту ж програму підготовки, що у військових училищах. Звичайно, враховуються і сьогоднішні реалії. Ми живемо в ногу з часом, тому питання, які стосуються сучасних бойових дій, ми обов'язково даємо до студентів. Приглашаємо представників або учасників АТО, і медиків, і не медиків. Вони з нашими студентами діляться тим опитом. Дуже цікаві заняття проходять. Випускниця Ірина Машніцька, батьки якої приїхали до неї на випуск, ділиться. Допомагала у якості волонтера у військовому шпиталі. Зараз добре розуміє, що отримала освіту на потребу нинішнього часу. І готова, якщо призовуть, поїхати у зону АТО. Ми, українці, маємо триматися один за одного і захищати один одного, допомагати один одному, тому що я люблю свою Україну. Страшно, звісно, страшно. Кому може бути не страшно? Але це того варте, щоб Україна була вільною і незалежною.